Благодаримо Тебе, Господи, бо Ти зібрав нас у Твоїй присутності, щоб ми спільно могли слухати Твоє Слово. В ньому об'являєш Твою любов і даєш пізнати Твою волю. Витиши в нас інші голоси, які не є Твоїм голосом. І поки над нами не пролунало осудження за Твоє Слово, читане, але не прийняте, роздумуване, але не люблене, молене, але не бережене, споглядуване, але не сповнюване, зійшли Твого Святого Духа, щоб відкрив наш ум і зцілив наше серце, очистивши від скверни. Тільки тоді наша зустріч з Тобою у Слові і через Слово буде, стане нашим наверненням і буде відновою союзу сопричастя з Тобою і Сином і Святим Духом. Благословений і прославлений будь Боже на віки віків. Амінь. З другого послання святого апостола Петра. Улюблені, Господь знає, як визволяти побожних від спокуси, неправедних же, призначених на кару, тримати на день суду. Особливо тих, які лише шукають брудних похотей тіла і зневажають Господа. Зухвалі та нахабні, вони не бояться кидати наклепи на величчя, тоді як ангели, хоч силою і міцю більші, не виносяться на них, не виносять на них осудливого осуду перед Господом. Вони немов нерозумна тварина, що з природи є на те, щоб її ловили і нищили, зневажаючи те, чого не розуміють, будуть знищені у своїм зіпсуті і зазнають кари, як відплату за несправедливість. Вони вважають повсякденні розкоші за щастя, брудні, мерзенні, насолоджуються у своїх блудах, навіть коли бенкетують з вами. Очі в них сповнені перелюбом і грішать безнастанно. Вони зваблюють нестійкі душі, серце в них вправне до зажерливости, діти прокляття. Вони, покинувши просту дорогу, зблудили, ідуть слідом за Ваалом, сином Беора, що полюбив несправедливу заплату, тож одержав докір за свій переступ. Ослиця німа, під'яремна, заговорила людським голосом і спинила нерозум пророка. Вони джерела безводні, хмари, гонені хуртовиною, для них приготована вічна чорна темнота. Вони верзуть пусті нісенітниці, розбещеними похотями тіла, приваблюють людей, які ледве що втекли від них, що проводять життя у розпусті. Вони обіцяють їм волю, самі будучи рабами зіпсуття, бо хто ким був переможений, того він і невільником став. Бо коли ті, що пізнавши Господа і Спаса нашого Ісуса Христа, втекли від погані світу і знову омотані нею, їй піддаються, то останні їх гірше, ніж перше. Ліпше було б їм дороги справедливості не пізнати, ніж пізнавши відвернутися від переданої їм святої заповіді. З ними трапилося те, що приповідка влучно каже: пес повернувся до своєї блювотини, або свиня вимита, качається у грязюці. Коли сьогодні вслуховуємося у слова Євангелії, ці останні мови Ісуса Христа, які євангелист Марко нам переказує, мови, в яких Ісус, власне, відповідає на очікування вибраного народу, який шукає свободи цієї зовнішньої від окупанта, свободи як звільнення міста, як можливості розвиватися свобідно. Ісус розповідає про те, що все має свій початок, але також матиме і своє завершення. Але те, що є найголовніше – це бути з Господом, який захищає, з Господом, який відкуплює. Для апостола Петра ці слова Ісуса Христа, які тоді відносилися до дочасного життя, до дочасного міста, до суспільства, він їх переносить на площину щоденних відносин. Як ми чуємо в сьогоднішньому Євангелії, в сьогоднішньому посланні, що супроводжує наш день, апостол Петро представляє нам, власне, наше життя посеред світу. Наше життя, в якому ми також себе, як християни, порівнюємо до інших. Апостол сьогодні ставить запитання, що є, чим є для нас щастя.
і відповідає, представляючи приклади тих, які поглинули у розпусті, ті, котрі думають, що щастя – це є користати з якнайбільше благ тут і тепер. Тобто це щастя таке приземне, не думаючи про майбутню зустріч із Господом, той, який відкупив, той, який нам привернув нашу гідність. Звісно, що в цьому порівнянні, яке говорить апостол Петро, він ще раз неначе запрошує нас подивитися до нашого духовного життя. Чи часом ми не є переможені чимось, переможені нашим гріхом, нашою похиттю, нашим пороком, що є тою скверною, яка не дозволяє нам проростати, не дозволяє нам показати в повноті нашу приязнь з Ісусом. І далі апостол Петро також, ще раз говорячи про кожного з нас, порівнює, бо говорить про дуже конкретний момент у спільноті, за тих, котрі були християнами, але сталися ними номінально, отримали хрещення, в ньому були відроджені до нового життя Христом і Його благодаттю, але пізніше почали, вже продовжили жити так само, як і до хрещення, або так само, як після цієї зустрічі з Христом, хизуючись, що зустріли Христа, але в своєму житті залишаючись тими самими. Тому апостол Петро на кінці додає нам ці дві насправді сумні прислів'я, які говорять про собаку, яка повернулася до своєї блювотини, тобто з'їдає те, що сама виблювала. І також друге це порівняння, що про свиню, котра була вимита, але повернулася до грязі, тому що такою є природа цієї тварини. Тому апостол Петро запитує нас, чи справді пам'ятаємо, будучи улюбленими в Бозі, пам'ятаємо на ту благодать і є вдячні за благодать, яку ми отримали від Господа. Господи Ісусе Христе, у щоденному житті чимало ведемо нашої боротьби, чимало дізнаємо також поразок, але й перемог. Дякуємо Тобі, що Ти є поруч з нами і допомагаєш нам бути зрілими учнями Твоїми. Супроводжуй нас, Господи, завжди. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.